цей день, 1 липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Гринюк Володимир Володимирович. Солдат Давидов Ярослав Олегович. У цей день у 2016 році солдат Артеменко Михайло Вікторович. Старший сержант Борушевський Олександр Станіславович. Старший матрос Гончарук Василь Михайлович. Лейтенант Житніков Ярослав Володимирович. У цей день у 2017 році сержант Дядченко Сергій Петрович. Солдат Сініцин Володимир Володимирович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!